Отделили тесенечку от снов, це як мотель держав. Гавтовали тісенечку, смутне очі рудом кров'ом. Малували краєобрази, жовте стіки порук, вишивали місяцями древ плинуте море. Вивчили тісенечку, зімі твій на пам'ять, де жій стежки повитінав железними узами. Отховали тє в темності, откармили похнен трвук, що міжилось по омацку найсвітливше з людських друг. І вишедли з ясни синку з чарно броню в ноц, і почулись, як се єже в дзвінку минут зло. Занім падлось, іще ziemię przeżegnałeś ręką, чи то була куля синку, чи то серце пękло.